Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку четверга. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Сьогодні вночі помер черкаський журналіст Вадим Комаров, якого побили 4 травня. Про це повідомив голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Від часу нападу Комаров був без свідомості у стані коми. Серед версій нападу, а тепер і вбивства, фігурує професійна діяльність журналіста. Злочинців, які побили Комарова, не знайшли. У селі Іванівці Одеської області знайшли тіло зниклої 11-річної Даші Лук'яненко. Вона лежала у вигрібній ямі біля одного з будинків. Господаря помешкання, як основного підозрюваного, доправили до відділку поліції для допиту. Нагадаю, дівчинка зникла минулого четверга. Вона пішла на танцювальний гурток і не повернулася. На пошуки відрядили сотні силовиків, які прочісували усі околиці і навіть залучили авіацію. Наразі тіло дитини відправили на експертизу, щоб встановити причину смерті. Від початку цієї доби на Донбасі поранено одного українського бійця. Під ранок бойовики обстріляли з гранатометів околиці Павлополя та Луганського. Напередодні ворог 24 рази відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Один армієць загинув, двоє поранені. Найгарячіше було біля Пісків, Мар'їнки і Лебединського. Наші захисники гідно відповідали ворогові. За даними розвідки, ліквідовано двох окупантів. Попри вогневі атаки російських окупантів, українські військові дають гідну відсіч. Відповідь противник отримує на кожен обстріл. При цьому наші бійці докладають усіх зусиль, аби не були зруйновані важливі об'єкти інфраструктури. Геннадій Вівденко продовжить. Ось там знаходиться Васильівська насосна станція, дуже важливий стратегічний об'єкт. Але також там і позиції бойовиків, звідки ведуть провокативний вогонь по українським силам. Але нашим категорично заборонено відповідати в ту сторону. Вогонь відповідь ми не можемо давати, як по цивільним людям стріляти. Станція міститься в селищі Васильівка під окупованим містом Ясинувата. Вона вкрай важлива для водопостачання мирних жителів окупованої території Донбасу. Провоцирують нас, щоб ми туди стріляли. Ну, на провокації ми не ведемося, туди не стріляємо. В основному вони стріляють СПГ, крупнокаліберні пулемети, АГС. От іменно вони туди стріляють і провоцирують, щоб ми дали відповідь іменно по насосній станції. Бойовики спеціально привозять знімальні групи, щоб спробувати завдати якнайбільших уражень об'єднаним силам і відзняти факти нібито варварських обстрілів з боку української сторони. Перероблюють заряди на РПГ, тобто роблять без самоліквідаторів, щоб вони летіли далі. Ну і б'ють сюди. Ну, заходили, був він залетів на нашу позицію. Десь зацепився за гілку і розламався, не розірвався. Ну, в цьому плані нам трішки пощастило. Ну і, само собою, знайшли все, чим було начинено. Там були і скрутки гвоздей на скотчі. До того з боку окупаційних військ прибула група снайперів. Наші хлопці виманюють їх так званою лялькою. Вона вже має кілька влучань. Однак учасника бойових дій їй давати ще зарано, жартують воїни. От пробуємо їх на таких так званих антиснайперів витягнути. Ну, поки ще не вдалося, але думаю, ми цього доб'ємося. І ще молодий, ще ім'я не заробив. У БД треба заробити, у БД нас так ніхто не дає, треба заробити. Мені ще поки не заробив. Заробить тоді, бачите, тоді буде видно. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. На переговорах у Мінську про початок хлібного перемир'я так і не домовилися. Про це повідомив спецпредставник ОБСЄ у контактній групі Мартін Сайдік. Нагадаю, про підготовку нової угоди 2 тижні тому заявив представник Києва Леонід Кучма. Не вдалося також домовитися про розведення сил та засобів ураження в районі станиці Луганської. Наступне засідання групи в Мінську відбудеться 2 липня. У столиці за загадкових обставин загинув народний депутат від Народного фронту Дмитро Тимчук. Чи було це вбивство чи нещасний випадок, з'ясовує поліція. Подробиці у сюжеті Богдана Вербицького. Нардеп та координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук мешкав на 25-му поверсі в одному із спальних районів. В будинку тривають слідчі дії, журналістів не пускають навіть до під'їзду. Я не можу коментувати нічого, тому що слідчі дії проводяться без моєї участі. Не вдалося поспілкуватися із сусідами. Вахтер Юлія Гордіївна не на камеру розповідає. Швидка та поліція приїхали близько полудня.
Скорая прийшла, поліція, охрана. Мені ніхто нічого не каже, хто повідомив, то де, як це случилося, ніхто мені нічого не каже. Першим про загибель депутата Народного фронту повідомив його колега Антон Геращенко. На своїй сторінці у Фейсбуці нардеп зазначив, що Тимчук чистив нагородний пістолет і ненароком поранив себе в голову. Тіло чоловіка знайшла дружина, однак оперативники на місці подій з таким висновками не квапляться. Я не знаю, звідки він оперує цими фактами. Ще раз кажу, вогнепальне поранення, але яким чином і навмисне, чи це необережне поводження, вже після огляду місця події, огляду тіла, заключення попереднього судово-медичного експерта. Наразі зараз працює експерт, судово-медичний експерт, криміналісти працюють. Слідча оперативна група проводить огляд місця події. Загалом у поліції три версії трагедії. Серед яких, можливо, нещасний випадок, необережне поводження з вогнепальною зброєю, а також версії кримінального характеру, в тому числі, будуть розглядатися. Не вірять у нещасний випадок і колеги Тимчука по парламенту. Зокрема, нардеп Андрій Тетерук припускає, що то було умисне вбивство. Встановити це можуть допомогти камери відеоспостереження в коридорі загального користування. За словами сусідів, квартира Тимчука була єдиною на поверсі. Одна квартира. Там на одному етажі одна квартира. І етаж з усіх сторон закритий. Ліфт відкривається, і там двері стоять. Тобто ти пройти не можеш. Там двері. Ну і там, по-моєму, повинні бути камери. Скоріше всього. Так що я думаю, що якщо туди хтось проник посторонній, то я думаю, там повинно було бути заснято. Дмитро Тимчук одним із перших висвітлював події на Донбасі. Його сторінку у Фейсбуці відстежували сотні тисяч українців. Однак чому військовий блогер і офіцер запасу чистив пістолет зарядженим? Поки що не зрозуміло. Тож чи був це нещасний випадок, чи умисне вбивство, ще невідомо. Кримінальне провадження відкрито за статтею 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство. Богдан Вербицький, Євген Камінський, телеканал Інтер. На Київщині у селі Дитятки переселенець із Горлівки сам збудував власний металургійний цех. На роботу наймає вихідців з Донбасу та ще й житлом забезпечує. Як це покинути все надбане протягом багатьох років і почати життя заново? У сюжеті Гліба Гаврилова. А зараз ми алюміній будемо сливати. Пробуємо. Ми вообще вот эту печку построили, вообще універсальну. У робочому одязі та весь час у цеху. Це Вадим Мензюк. У 2015-му чоловік приїхав з окупованої Горлівки. Його попередній завод, де працювало з півсотні людей, відібрали та зруйнували. Тоді довелось залишити все і тікати від війни. Люди виїжджають, у них нету ні ложки, ні тарілки, сім'ями. Ну як, вони приїхали, нічого нету у них, ніхто не допомагає. Приїхав у село Дитятки неподалік від Чорнобиля. Щоб пристосуватися до нового життя, знадобився час. Спочатку люди тримались подалі від Вадима, критикували його та вважали підприємство неекологічним. Утім, за 4 роки все змінилось. Я його люблю, він мені дуже подобається, його заставила життя. Вадим переробляє брухт, тож конкурентів у цьому сегменті фактично немає. Старі шини та інші відходи. Усі ці гори сміття для більшості підприємств є суцільним непотребом. Утім, в умілих руках вони перетворюються на сировину, яка допомагає забезпечити автономність виробництва. Вироблюємо газ, топливо, уголь, кокс самі робимо для себе і железний флюс. Все це в печі перероблюємо, отримуємо метал. Ну, зараз будемо сливати метал, кстати. Зараз чоловік працює з 5 робітниками, 3 – переселенці. Щодня вони переплавляють майже тонну металобрухту. У мене тут принцип такий, я кожен день виплачую заробітну плату. І як-то люди самі тягнуться, я сам плавлю, сам учу, сам роблю, самі все строїмо. Це, ну, якби, все ж ми самі своїми руками зробили. Там десь щось купили на металомі, скліпали. Своїх робітників чоловік забезпечує житлом. Для цього придбав 3 старі хатини. Самотужки їх реставрує. Вже встановив нові вікна та сонячні панелі. Я купив 3 дома. Там, я говорю, за $200 один, другий за 100 гривень, третій за 100. 2 дома вже практично встановили. От ми думаємо, що ми будемо жити. Там Сергій з сім'єю, там я буду жити. У майбутньому Вадим прагне розвивати своє виробництво і забезпечити роботою тих, хто її не має. Вірить, завдяки сумлінній праці все вдасться. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал Інтер.
Перша в Україні зміїна ферма відкрилася неподалік Львова. Господарство зараз налічує з півсотні плазунів. Більше про незвичайний для України стартап, розкаже Христина Гашенко. Живуть змії ось у такому вольєрі. Тут для них і камені, аби погрітися на сонці, і солома, аби сховатися від дощів. А також водойма, де гужі плавають та полюють на рибу. Створити ферму підприємець Ірина Юськевич вирішила після того, як побувала в Азії. Наразі в її міні-фермі майже 50 вужів. Зараз ми нарощуємо популяцію, переслідуємо збільшення кількості змій. На майбутнє плануємо ось в цьому вольєрі зробити суттєво більший такий осередок, де вони будуть випасатися. І за роки 3-4 будемо бачити реальний підхід до м'яса, тому що змія досить довго росте. Харчуються плазуни молоком, рибою та перепелиними яйцями. Зазвичай змії їдять раз на тиждень. Фермерка вже порахувала, утримувати одного плазуна на місяць коштуватиме 100 гривень. Нема жодного біологічного відходу. Спостерігаючи за ними, бачимо, що вони здорові, що вони не агресивні. Зараз вони проходять карантинування. Тому можемо стверджувати, що здорові, їдять якісну їжу. Втекти з клітки змії не можуть. У вольєрі подвійний захист, заспокоюють власники. Є конструкція металева, є подвійний захист сітки. Є сітка зовнішня, для того, щоб люди не могли потрапити туди, так, без, умовно кажучи, дозволу. Другий момент – є захист тонка, дрібна сітка, в тому числі і ґрунт захищений теж. М'ясо змій корисне, заявляє експерт зі здорового харчування Оксана Гайванович. За кордоном з них готують стейки чи суп-пюре, а також чипси. Зміїне м'ясо – це в першу чергу білок, який будує наш організм. Зміїне м'ясо містить дуже багато різних мікроелементів. У зміїному м'ясі є всі вітаміни групи В. Це є, що позитивно впливає на обмін речовин в організмі, відповідно на діяльність нашої нервової системи. Поруч з вужами господарі вирощують равликів. Згодом планують розводити й отруйних змій. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Світова спільнота закликала Росію видати для суду всіх обвинувачених в катастрофі рейсу MH17 та співпрацювати з міжнародним слідством. Із відповідними заявами виступили США, Великобританія та Канада. Вони прозвучали після оприлюднення висновків міжнародної спільної слідчої групи напередодні в Нідерландах. У Москві причетність Кремля до загибелі 298 людей продовжують заперечувати. Розслідування катастрофи MH17 стане темою розмови європейських лідерів і на саміті ЄС, що сьогодні стартує у Брюсселі. Крім того, обговорять ситуацію на сході України і довкола Азовського моря. Як очікується, європейські керманичі ще на півроку продовжать санкції проти Росії, запроваджені 2014-го після анексії Криму. І вкотре закликатимуть Москву звільнити захоплених українських моряків і забезпечити вільний прохід через Керченську протоку. Колишнього президента Франції судитимуть за корупцію. Ніколя Саркозі постане перед паризькою помідою у справі про ймовірний підкуп слідчих. Екс-президент нібито незаконно фінансував свою виборчу кампанію, а потім намагався підкупити прокурора, який розслідував цю справу. Усі клопотання адвокатів Саркозі касаційний суд відхилив. У Неваді зійшов з рейок потяг зі зброєю та вибухівкою. Аварії зазнали всі 22 вагони. На щастя, минулося без постраждалих та масштабної катастрофи. Військовий вантаж не здетонував. Розлилася олія з однієї з цистерн та дизпаливо. Однак із міркувань безпеки на кілька годин була перекрита жвава сусідня автотраса. Причини аварії з'ясовують. Вазовогнегасник винайшли в Південній Кореї. Її досить жбурнути у вогонь, і полум'я погасне. Усередині посудини міститься карбонат калію, який блокує доступ кисню. А саму вазу виготовили з пластмаси, щоб її уламки не поранили людей. На такий винахід інженерів наштовхнула статистика. З'ясувалося, що лише в половині південнокорейських осель є вогнегасник. Кубинський митець знайшов натхнення на дні моря. Він пише картини під водою в оточенні риб і коралових рифів. І вже став місцевою знаменитістю. Який він підводний живопис? Дивіться самі.
На 6-метровій глибині в мальовничій бухті Кочіно спричаїлася творча майстерня Сандора Гонсалеса. Прикріплений до дна мольберт, пензлі, полотно з водонепроникним покриттям. Тут у цілковитій тиші буквально з натури малює підводне життя. Уже понад 6 років. Усе почалося як хобі, експеримент. Я ніколи не думав, що це мене так захопить. Як художник, я думаю, що будь-які засоби прийнятні. Не кожен додумається малювати під водою. Я спробував, і мені настільки сподобалося, що тепер жити не можу без цього. Каже, коли занурюється, ще й гадки немає, що малюватиме. Натхнення приходить вже під водою. За якихось півгодини картина готова. Працює митець під пильним наглядом не лише морських мешканців, а й дайверів. Зустріти під водою художника я точно не очікував. Він саме малював кита. Вийшла дуже цікава картина. Такого я ще не бачив. Для мене дайвінг – це спосіб розслабитися і побути наодинці з природою. А спостерігати за художником під водою надзвичайно приголомшливо. Від такого просто перехоплює подих. Побачити творіння підводного художника можна і під водою, і в наземній галереї. На досягнутому митець зупинятися не збирається. Я б хотів, щоб ця ідея розвивалася. Хочу передати її молодому поколінню, щоб вона не залишалась лише моєю. Було б чудово створити на Кубі урядову структуру, яка опікується підводним живописом. У світі такого більш ніде немає. Допомагати Сандору і популяризувати його роботи серед відвідувачів взявся місцевий державний дайвінговий центр. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Через фінську затоку на джакузі проплив винахідник з Фінляндії разом з друзями. На дерев'яний плід вони помістили гідромасажну ванну, два двигуни і сонячні батареї. Взяли з собою приладдя для барбекю, але його загубили по дорозі. Зате встигли порибалити і позасмагати. Мандрівка від Гельсінкі до Талліна завдовжки 90 кілометрів тривала 10 годин. Наше судно було досить важким – 1200 літрів у джакузі. Чесно кажучи, доки ми пливли, частину води довелося вилити, тому що хвилі піднімалися, нас хитало і вода розплескалася. А перед прибуттям ми знову наповнили нашу ванну, щоб красиво зайти в порт. Чемпіонка з бігу 103 роки. Американка Джулія Гокінс на прізвисько «Ураган» двічі перемогла на спортивних змаганнях для пенсіонерів у забігу на 50 і 100 метрів. Щоправда, цього разу перевершити своє ж досягнення спортивній бабусі не вдалося. Два роки тому вона встановила світовий рекорд для своєї вікової категорії, здолавши 100-метрівку менше, ніж за 40 секунд. Цікаво, що бігати колишня вчителька почала у 101 рік. І нині впевнена, попереду в неї ще багато перемог і рекордів. Як бачимо, кожному з нас є на кого рівнятися. Перемог та здобутків бажаю вам сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра, а наступний випуск новин для вас підготує моя колега Ольга Торнер. Зустрічайте її в цій студії о півдні.